Dania. Де пак оштішуся, що сьогодні можу зустрітися з нашою родиною цього душпастерського осведенка. І хочу кожному з вас подякувати, бо завдяки вам цей осередок існує, живе, працює і розвивається. В цьому році ми святкували, обходили рік святості родини і подружжя. І хочу побажати вам, щоб свята родина обдарувала кожного з вас свою любов'ю, свою радість, яку пережила також з народження Ісуса Христа, щоб наповнила ваші серця любов'ю і цю надією, і що не треба нам ніколи тривожитися, бо Господь завжди з нами, буде опікуватися і буде додавати нам сил переживати кожен день в радості і в трудностях. І нехай Боже дитя благословить вам в цьому також новому році, якого будемо зустрічати, щоб ми всі пережили в здоров'ї і в мирі. Всього доброго.